27 лютого 2014 року площа Театральна рішенням міської ради отримала назву «Героїв Небесної Сотні». В пам'ять про тих, хто загинув на Євромайдані, і про те, що Вінницький Майдан розпочався саме тут. Сьогодні з нагоди третіх роковин Майдану тут встановили меморіальну дошку. Її відкривають батьки Максима Шимка, героя Небесної Сотні. Батько Максима пригадує, син 5 разів був на Майдані. Вони з матір'ю намагались його відгородити від тих подій та не пустити вкотре до столиці. Ночним поїздом йому не вдалося поїхати, це 18-го. Поїхав десь, видно, під ранок. І 19-го ранком він вже був на Майдані. Ми стали його запитувати: «Максим, ти де?» «Папа, я на Майдані». Якась тривога була в голосі, то що відчувалося, що шум Майдану, голоси людей, якісь крики, якісь команди, ну це воно так в загальному. А потім я не можу говорити, він стояв на барикадах. Чоловік каже, їх син загинув в числі перших, а озброєний був лише палицею та щитом. Максим загинув один із перших на Інститутській, це приблизно десь 9:05. Ніякої загрози для Беркуту, для тих, хто стояли, називаємо їх так, як називають правоохоронцями, не знаю, вони не виконували свою функцію на той час. Ніякої загрози він не представляв. Саме на цьому місці 23 лютого 2014 року відбулось прощання з 35-річним вінничанином Максимом Шимком. В останню путь його проводжали тисячі городян, а 27 лютого Вінницькою мерією було прийнято рішення, за яким площу Театральна перейменували на Майдан Небесної Сотні. Цю площу, яка колись була Театральною, було перейменовано в площу Героїв Небесної Сотні. Тому що звідси і починався Вінницький Майдан, і звідси наші учасники Майдану їхали на Київський Євромайдан. Тому було перейменовано цю площу, бо вона заслуговує такої назви. Сьогодні ми відкрили таку дошку, щоб пам'ятали навіки, що саме тут все починалося. Мати Максима Шимка каже, площа має стати місцем вшанування всіх героїв, як Майдану, так і АТО, які вже ніколи не повернуться додому. Треба пам'ятати про всіх, і отут повинно бути таке місце, що сюди люди приходять просто, щоб зняти шапку чоловіки, жінки, щоб просто поклонитися цим людям, які тут стояли. У нас не загинуло в Вінниці нікого, слава Богу, не так, як в Хмельницьку чи в інших містах. Прямо там, в тих містах. Але Вінниця повинна пам'ятати своїх людей і всіх тих, що загинули в АТО, і всіх тих, ну всіх тих нас цього трохи, які загинули на Майдані. Світлана Пашенько, Юрій Кубенчук. Новини телеканал Вінниччина.